Я швачка, шиємо дитячий одяг. А мої сини – військові полку Азов. Старший мій син пішов в Азов 19 років. Він за півроку до вступу в Азов почав бігати. Бігав кожен день 5 кілометрів. Це не дивлячись, чи дощ, чи сонце, наушники, вуха, і він побіг. І навіть деяких хлопців також втягнув в це. І це дуже йому допомогло. Обов'язково було перші роки, то це я нічого не знаю, я приїжджаю додому, він отак вискакує, він там це сюрприз, обнімає, там, цілує. Ну, я не знаю, це була радість, це таке було переповнене щастя, що він от відчув, що в чужій стороні ця сім'я, це дуже важливо. Лиш одного разу син старший мені сказав, каже: «Мам, якщо ми тут ляжемо, це буде маленька горочка, маленька. А то, що скільки людей там загинуло, мам, це горе, велике горе. Там дуже багато загинуло громадського населення». Десь в середині квітня, прийшовши додому, мені невісточка моя каже: «Мені сьогодні Богдан прислав таке сообщення, що я не можу його прочитати. Я вам скину, і ви самі прочитаєте». І він там написав такі слова: «Надя, якщо я не повернуся, ти повинна виростити нашого сина справжнім українцем. Но ти не повинна його, щоб він забував. Ти повинна йому казати про його тата, щоб він не міг забути за мене, щоб він пам'ятав мене і знав, що я захищав вас, і якщо мене не стане, щоб ви мене пам'ятали. А ти довго сама не будь. Ти собі знайди чоловіка, який буде підтримкою вам і батьком для мого сина. Це були важкі слова. Но він їх написав для того, щоб вона знала, як їй жити далі». Для мене все було чорне, зробилось все чорне, але також мене тримає син в полоні. Я знаю, що він надіється на мене. І оця надія його, я не повинна її зрадити, я не повинна її, змарнувати. І якби його побратими не винесли з того бараку, я не знаю, чи він би залишився живим. Ми тут тримаємося заради нього, а він там тримається заради нас. Ланка, яка нас з'єднує, вона і є надія на майбутнє, надія на те, що полон закінчиться, і ми надіємося, що ця війна також, ми зможемо подолати нашу небезпеку, нашого ворога, і ми будемо переможемо страшною ціною. Але ми повинні самі ставати сильніші, дивлячись на те, як вони мужньо захищали нас. Ми повинні бути сильніші і бути цими жінками зі сталі. І коли ти на самоті, ти зруйнуєш себе. Потрібно спілкування з людьми, потрібно рухатися, потрібно щось робити, займатися якоюсь справою, потрібно боротися. І лише тоді ти зможеш пережити оці такі важкі часи. В боротьбі ми досягнемо того, що наші полонені повернуться додому.